Нікопольщина від ранку під ворожим вогнем. Влучання у Покровській громаді. По Нівеччині домівка, загинув сторожовий пес. Вчора ж окупанти вгатили по одній із найбільш людних вулиць райцентра. На місці загинула жінка, ще семеро людей поранені. Водночас рятувальники нагадують, як діяти під час повітряної тривоги. А психологи надають нікопольцям моральну допомогу. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас! Ранок із загрозою артобстрілу на Нікопольщині. Сигнал тривоги в районі лунає і нині. Відомо про влучання у Покровській громаді. В селі Капулівка пошкоджено приватний будинок, гараж, газогін та лінії електропередач. Люди вціліли, загинув сторожовий пес. Територію обстежують рятувальники. Місцева влада попереджає про високу ймовірність нових атак. Черговий важкий день був на Нікопольщині і вчора. Близько 9 ранку окупанти вдарили по одній із найбільш людних вулиць райцентра. На місці загинула жінка, ще семеро людей отримали поранення. У Нікополі пошкоджені житлові будинки, приватне підприємство, аптека і магазини. Через вранішню атаку БПЛА по Нікополю загинула 59-річна жінка. Пошкоджено приватне підприємство. А кількома годинами пізніше росіяни поцілили по Марганецькій громаді. Через артобстріл травмована 42-річна жінка. Вона у лікарні в стані середньої тяжкості. Пошкоджені 11 приватних будинків, господарські споруди та лінії електропередач. Відійти від вікон, скористатися правилом двох стін, а краще – пройти в укриття. Мешканцям Нікополя рятувальники нагадують, як діяти під час повітряної тривоги. Роз'яснювальні роботи, кажуть, проводять щодня, бо у місті почастішали обстріли. Нагадують, якщо поряд немає укриття, потрібно знайти найбільш безпечне місце. Це можуть бути цегляні блоки, заглиблення та спуски. Також надзвичайники наголошують, необхідно пильно слідкувати за дітьми, аби ті, в свою чергу, не знаходилися в небезпечний період на вулиці. У Нікополі продовжує працювати банк одягу. Там нужденні можуть отримати вбрання та взуття. Організатори просять мешканців міста долучитися, а тих, хто потребує прийти та обрати потрібне безкоштовно. Нікопольчан чекають на вулиці Отаманській, 2. Кожному четвертому українцю загрожує психічний розлад через війну. Такі дані оприлюднила Всесвітня організація охорони здоров'я. Йдеться про тривоги та стрес, а також важчі стани, що включають посттравматичний стресовий розлад. У зоні найвищого ризику – ті, хто продовжує жити під безперервними обстрілами. Це стосується, зокрема, і Нікополя. У місті, попри постійний терор, залишаються жити близько 50 тисяч людей. Аби підтримати їх морально, у райцентрі з'являється дедалі більше центрів психологічної допомоги. Як вберегти психічне здоров'я в умовах війни та де нікопольчани можуть отримати підтримку? У наступному матеріалі розкажемо. До Центру медико-соціальної адаптації для дітей із 7-річною донькою приходить Лейла. В ігровій формі тут пропрацьовують психологічні травми та допомагають інтегруватися у соціум. Такий розвиток, зазначає Лейла, дуже важливий для її доньки, бо від народження та має інвалідність. Головний діагноз – це генетичний синдром Кіпеля-Тренона. Через це вади зору, в неї інвалідність саме по зору, вона слабобачуща дитина. І є затримка розвитку також через цей генетичний діагноз. До Нікополя родина рік тому переїхала з Луганщини. Через заняття у центрі, розповідає, вирішили не їхати в більш безпечне місто. Стан дитини від початку терапії значно покращився. Я побачила дуже великі зміни в поведінці. Тобто істерики майже вже пішли, вони перейшли на новий рівень. Тобто вона протестує, але вона протестує як вже така старша дитина. Тобто вона розмовляє, з нею можна розмовляти, вона комунікує, вона почала цікавитись дітьми. У центрі допомагають всім, хто цього потребує. Психологи ж діляться. Від початку повномасштабної особливої уваги потребують підлітки, бо вони найбільше піддаються тривожності та стресу. І якщо раніше у нас там більше було таке дошкільний вік, молодший шкільний вік, то зараз у нас дуже багато підлітків. І саме такі з тривожністю, тобто гіперактивністю, з тривожністю дуже багато, з тривожними синдромами, які от навіть бувають такі, що от підлітки навіть з депресіями у нас бувають. Та
фахівці зазначають, дітям необхідна підтримка не тільки психологів, а й власних батьків. Дорослі, кажуть, мають демонструвати надійність і спокій. Аби уникнути тривожності та стресу, варто розмовляти з малечою та зберігати тілесний контакт. Дуже важливо у момент обстрілів, коли дитина починає відчувати ось цей страх, цю паніку, задовольнити її тілесні потреби. Тобто одразу, якщо що б не відбувалося, коли у дитини отак емоційно все збуджується, батьки повинні дати їй щось попити, щось, щоб тіло відчуло, що воно в безпеці. Ну і емоційна підтримка, якісь слова, якісь, можливо, мімічні, фізичні прояви тіла мами, які будуть заспокоювати. Простори психосоціальної підтримки для дітей та їхніх батьків відкрили і у декількох навчальних закладах Нікополя. Працюють від початку жовтня, і набір у групи триває. Додаткову інформацію можна дізнатися у відділі освіти. Діти були напружені, не посміхалися, голови в них були опущені донизу, але через півгодини ситуація змінилася і ми побачили, що результати є. І дуже сподіваємося, що цей проєкт буде яскравим промінчиком серед нашого сірого сьогодення. Рятуючи дітей, дорослі часто забувають про власне ментальне здоров'я. За словами психолога, кількість відвідувачів від початку військових дій зросла більш ніж на 40%. На жаль, але пацієнтів наших побільшало. Взагалі, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, проблема захисту ментального здоров'я дуже загострилась. І так як люди перебувають під артобстрілами, люди дуже сильно бояться, у людей такий дуже високий стан стресу. Через повномасштабну, додає, ментальний розлад загрожує кожному четвертому українцю. Водночас фахівчиня запевняє, людська психіка має здатність відновлюватися. Головне – визнати проблему, не соромитися і вчасно звернутися по допомогу. Катерина Нічок, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Про Нікополь. Кров для захисників. Мешканців Нікопольщини заохочують стати донорами. Здати плазму просять на потреби наших військових, які перебувають на лікуванні в обласних лікарнях. Потрібні усі групи, втім найбільша необхідність у першій негативній. Якщо бажаєте стати донором, телефонуйте за номером, що зараз на ваших екранах. І важливе повідомлення для жителів Покровської громади. Енергетики попереджають про планові відключення світла. Вони пов'язані з профілактичними роботами у межах громади. 3 листопада з 8 до 19 години не буде світла у селах Капулівка та Катеринівка. Мешканців просять завчасно зарядити гаджети та павербанки. У громадах готуються до блекаутів. 5 пунктів незламності розгорнули у Покровській громаді. У Приміському, Новософіївці, Олексіївці, Капулівці та Покровському. Вони працюватимуть під час тривалого відключення світла чи тепла. В разі необхідності там можна буде підзарядити гаджети, зігрітися та випити гарячі напої. А мешканці Червоно-Григорівської громади наступного тижня зможуть отримати гуманітарку від благодійників. Видаватимуть 7 жовтня у Придніпровському будинку культури. Допомога для жителів Придніпровського, Мусіївки та селища Кам'янське. Отримати зможуть ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній станції та люди, чиє житло понівечили ворожі снаряди. При собі слід мати паспорт, ідентифікаційний код та документ, що підтверджує категорію. І на цю годину у мене вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну. Незламні люди незалежної країни.